пропонуємо ще один лот, який попадає під знижку. Це шуба H&M жіночі. В даному лоті 4 шуби. От така світленька шубка 38 розміру. Коричнева шуба 42 розмір. Леопардова шуба коротенька з капюшоном 38 розмір. І от така шубка леопардова 32 розмір. Ціна даного лоту 1674 гривні. Ціна однієї штучки 420 гривень. Замовляти лот у наших менеджерів або на сайті.